Всім привіт, з вами YouControl. Хочете знати, чи готова ваша лікарня до прийому пацієнтів з коронавірусом, чи достатньо там ліків, тестів, ліжок, апаратів ШВЛ та найголовніше, чи є в медзакладі кваліфіковані лікарі та інший медперсонал. Якщо так, то вам точно знадобиться розробка YouControl, унікальна карта медзабезпечення українських лікарень, визначених для боротьби з COVID-19. Отже, тут відображена найбільш повна інформація з медзабезпечення усіх 24 областей України та Києва. Інфо по Криму з відомих причин недоступна. Карта поділена на 4 головні частини: забезпечення обладнанням для боротьби з COVID-19. Далі можна ознайомитись із лікарським складом, визначених для прийому пацієнтів лікарень, та кількістю підготовлених ліжок в них. Четверта вкладка показує захворюваність на COVID-19 в Україні. А тепер кейс. Припустимо, ви хочете дізнатись, чи готові лікарні вашого регіону до пандемії. Тут можна користуватися інтерактивною картою або ввести назву населеного пункту. Я, з вашого дозволу, виберу свої рідні Чернівці, де зафіксовано найбільший спалах коронавірусу. Система одразу покаже нам медіану забезпечення області та населеного пункту на конкретну кількість днів. Зелений колір означає достатній її рівень, червоний – навпаки. З усього видно, що в Чернівцях є 3 лікарні, призначені для прийому пацієнтів з COVID. За потреби ми можемо відфільтрувати медзаклади, дату та вимір забезпечення, а також категорію забезпечення, індивідуальний захист, обладнання, тести чи апарати ШВЛ. Коротко поясню, як обробляються дані. Лікарні ведуть облік забезпечення. Щодня головні лікарі медзакладів вносять інформацію про залишки та потреби до спеціального сервісу. Далі Міністерство охорони здоров'я публікує дані, а YouControl візуалізує їх на зручній карті та графіках, а також за спеціальною формулою МОЗ вираховує, наскільки днів чого вистачить. До прикладу, захисту для очей в місті Чернівці не вистачить і на один день, зате респіраторами місто забезпечене майже на місяць. За таким самим принципом перевіряємо наявність тестів та обладнання. Зелений колір демонструє хороше забезпечення засобами індивідуального захисту. Але давайте подивимось, чи достатньо в лікарнях Чернівців апаратів штучної вентиляції легень. Недостатньо. Ось, до прикладу, портативних апаратів ШВЛ немає зовсім. Забезпечення апаратів ШВЛ високого класу становить близько 41% або 11 приладів дитячих, 13 штук. Всього ж устаткування лікарень апаратами ШВЛ становить аж 207%. Але високий відсоток не означає хороше забезпечення, бо загальна їхня кількість всього 48 штук. Це означає, що в медзакладах передбачено всього 24 обладнаних ліжка для використання апаратів штучної вентиляції легень. Щоб перевірити, тиснемо на розділ «Ліжка». І бачимо, що в регіоні вже зайнято 42 з 65 ліжок інтенсивної терапії, а вільних залишилось всього 35%. Використовуючи фільтри, ми можемо також побачити загальну кількість ліжок для пацієнтів з COVID, яка становить аж 1050 штук. Їхню категорію та зайнятість видно в таблиці. Тепер ми знаємо, як забезпечені Чернівці матеріальними засобами боротьби з коронавірусом та кількістю ліжок для хворих. Наступне питання, яке мене цікавить, чи достатньо медперсоналу в місті. Клікаємо на вкладку «Лікарі» і бачимо, що медиків в Чернівцях достатньо. Тут же можна побачити, яка кількість з них бореться за здоров'я пацієнтів з COVID-19. Чи достатньо, до прикладу, анестезіологів, котрі зможуть підключити апарати ШВЛ та медсестер для догляду за хворими. Наступна вкладка – «Захворюваність». Це інформація з Національної служби здоров'я, котра детально показує ситуацію за кількістю госпіталізованих, осіб з підозрою та підтвердженими випадками захворювання. Але і це ще не все. Незабаром на карті з'явиться прогноз по забезпеченню та захворюваності на коронавірус, тож слідкуйте і не пропустіть. Сподіваюсь, усі прогнози будуть оптимістичними. Одразу хочу наголосити, що вся інформація, доступна на карті медичного забезпечення, є офіційною, бо надана Кабінетом міністрів України. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.